Всім доброго дня. Мене звати Кристина Гуцалова, я один з координаторів проєкту «Прозоро» і проєктний менеджер реформи державних закупівель Національної ради реформ. І сьогодні я вам розповім про те, чому варто знову брати участь в державних закупівлях, чому варто повірити, що система змінилася і що зараз цей ринок є відкритим для всіх. Але для початку давайте подивимося один невеликий ролик. Досі не брали участі в державних закупівлях? Бо чули про стару систему і не вірите, що вона змінилася. Прозоро доводить, що можна торгувати з державою просто та чесно. Раніше треба було зібрати купу довідок і довідок на довідки про довідки. З Прозоро готувати документи стало значно легше, адже більшість з них ви отримуєте за лічені секунди онлайн. Раніше складна процедура торгів, скажені вимоги, як документи мають бути складені, пронумеровані, шиті, а ще має боліти голова, щоб доставити їх вчасно, щоб жоден папірець не загубився. З Прозоро не треба нікуди йти. Всі документи надаються онлайн. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З Прозоро усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн. Тож чому б не спробувати продавати державі з Прозоро? Виглядає непогано. Але я знаю, що бізнес нас ніколи не довіряв державі. Звичайно, вас, напевно, зараз мало підстав довіряти і подальшому. Тому давайте перейдемо до мови сухих фактів, сухих цифр. І перший з таких фактів – те, що система електронних державних закупівель Прозоро створена бізнесом для бізнесу. І якщо вам в ній вважається певний натяк на героя коміксів Зоро, то вам не вважається. Він дійсно там є. Тому що одне з наших завдань – це боротьба з корупцією в цій сфері. Друге завдання – це повернення довіри бізнесу до державних закупівель. І третє завдання – це взагалі перезапуск цієї системи. Це професійність закупівельників, це центральні закупівельні організації і інші заходи, які дозволять нам цю сферу зробити більш ефективною. Отже, Прозоро створена бізнесом для бізнесу. Це єдина реформа в Україні, яка почалася не зверху, не з політичної волі, не з державного замовлення, а з громадської ініціативи. Це була група активістів, які зібралися після Майдану для того, щоб допомогти державі самі в цій сфері. Тому що немає жодних державних коштів, є кошти платників податків, нас з вами. І ми маємо право знати, як вони витрачаються. Ми маємо право контролювати цей процес, а якщо ми говоримо про бізнес, то бізнес має право отримувати з цього збитки, також торгувати з державою. Саме тому ми запропонували державі електронну систему. Це було рішення, яке було запропоновано міжнародними експертами, електронними торговельними майданчиками, потужним IT-бізнесом України. Тому що тільки електронна система дозволяє нам одразу вирішити перше завдання – підсвітити корупцію в цій сфері, зробити всі дані відкритими, зробити легкий доступ до державних закупівель. Власне, тому ми почали з електронної системи. І другий факт, до якого ми переходимо, це те, що ця система вже працює. Можемо сказати, що коли ми починали у лютому 2015 року, в нас не було жодної впевненості, що держава візьме цю систему, буде нею користуватися. Ми мали декілька потужних державних замовників, які погодились нас підтримати. Однак це і все. Однак за підтримки Президента України, Кабінету міністрів, Національної ради реформ нам вдалося підключити до системи всі міністерства. Нам вдалося об'їздити всі регіони України і підключити регіональних замовників. Тому сьогодні ми можемо сказати, що в системі Прозоро є лише одне обмеження. Ми працюємо з закупівлями, які не підпадають під дію закону. Може здатися, що це не дуже великий обсяг, однак це більше 60% закупівель в усій державі. Це товари і послуги до 200 тисяч гривень і роботи до 1,5 мільйона гривень. Власне, тому вже сьогодні ви можете заходити в систему і починати з нею працювати. Ви вже побачите там замовників, ви вже побачите там реальні торги, які є і в яких можна брати участь. Одна з найбільших переваг системи для вас – це те, що всі дані в системі є відкритою. Ви можете зайти і побачити будь-яку закупівлю, яку здійснював державний орган, чи то міністерство, чи то підконтрольне йому підприємство, чи то обласна рада, чи управління охорони здоров'я, чи навіть якась лікарня. Ви можете проаналізувати всі ці дані, побачити, в кого закупляли, за якою ціною, що пропонували ваші конкуренти, які документи вони докладали до своєї пропозиції і таке інше. Цей принцип ми взяли з грузинської моделі, він називається «Всі бачать все». Після того, як відбулися торги, жодна інформація не може бути прихована, тому що дійсно кожен з нас має право проконтролювати, яким чином держава витратила кошти.
Не вірте мені на слово. Зайдіть, будь ласка, на сайт bi.prozoro.org. Це дуже інтерактивний, дуже зручний інструмент. Ви можете обрати будь-якого державного замовника і подивитися його торги. Ви можете побачити, які постачальники брали участь в його торгах, як часто вигравав один і той самий постачальник, чи вдавав він всі документи, які вимагалися тендерною документацією. Всі дані абсолютно є відкритими, але будьте зі свого боку готові до такої самої відкритості. Вам також доведеться показати всі свої документи і підтвердити, що ви дійсно хочете і можете працювати з державою, продавати їй свої товари та послуги. Маю одну гарну цифру – 38 мільйонів гривень. Це та сума, на яку закуповує в системі ProZorro щодня лише Міністерство інфраструктури та його підприємства. Тобто обсяг вже шалений. Незважаючи на те, що ми маємо законодавчі обмеження, незважаючи на те, що система ProZorro зараз вважається пілотним проєктом, це вже великий ринок, який зараз стає для вас відкритим. Ви з легкістю можете знайти відгуки інших постачальників, інших бізнесменів про роботу в системі ProZorro. Наприклад, в моєму Фейсбуці є приклад того, як людина, яка знаходиться у відрядженні в іншому місті, просто під час сніданку бере участь у торгах Нафтогазу і підтверджує, що дійсно це стало можливим. Для того, щоб розібратися, як це відбувається, давайте поглянемо на те, як побудована система ProZorro. З першого погляду може здатися, що це досить складно, оскільки у вас є декілька електронних торговельних майданчиків, які підключені до системи і через які ви працюєте. Однак в цьому і є основна перевага. Для вас це можливість вибору, це конкуренція між електронними торговельними майданчиками, які зацікавлені в тому, щоб ви працювали саме через них, для того, щоб ви реєструвалися саме в них, і вони надають вам великий рівень сервісу, вони надають вам клієнтську підтримку, постійно працюють кол-центри. Ви завжди можете звернутися з будь-яким питанням, пов'язаним з реєстрацією або з участю в торгах. Ви можете навіть попросити, щоб вам допомогли знайти ті торги, які вас цікавлять. Одразу після реєстрації, яка абсолютно на всіх майданчиках є безкоштовною, ви можете зробити підписку на торги за тою номенклатурою, з якою ви працюєте. І це робиться дійсно дуже просто в 2 кліки. Як обрати електронний торговельний майданчик? Насправді це питання досить складне і досить просте водночас. Ви можете обрати будь-який за інтерфейсом, за рівнем сервісу, там, де вам простіше всього працювати, оскільки всі майданчики підключені до однієї центральної бази даних. І зареєструвавшись і працюючи на одному, ви не пропустите жодних торгів, які відбуваються в системі. Навіть якщо закупівельник працює на іншому майданчику, ви все одно побачите його торги і зможете взяти участь зі свого звичного особистого кабінету, через який ви працюєте кожного дня. Тож, будь ласка, почніть з того, що зареєструйтеся на одному з електронних торговельних майданчиків. Далі все буде ще простіше. Коли ви побачите торги, які вас цікавлять, ви зможете поставити закупівельнику питання стосовно предмету. Наприклад, ви побачили, що торги виписані під одного постачальника, під вашого конкурента. У вас є певний період уточнень, коли ви можете скоригувати замовника, скоригувати ці вимоги. Він внесе зміни в тендерну документацію або проігнорує вашу вимогу, і це вже підстава для оскарження. Система побудована таким чином, що на кожному етапі ви контролюєте те, що робить замовник. Ви контролюєте, як він спілкується з вами і з вашими конкурентами. Після того, як етапи точні закінчуються, починається прийом пропозицій. І це єдиний момент, коли інформація в системі є закритою. Ваша пропозиція, яку ви подаєте, ваша перша ставка в торгах, передається до центральної бази даних. І там вона є закритою від всіх. Її не бачить замовник, він не може показати цю цифру вашим конкурентам, він не може якимось чином скористатися. Інформація є повністю закритою і весь доступ до бази даних логується. Коли всі пропозиції зібрані, система автоматично призначає аукціон. І для вас це можливість побачити конкурентів, однак ви не побачите їх назв, лише їхні ставки. В аукціоні ви маркуєтеся учасник 1, учасник 2, учасник 3 і можете торгуватися в 3 раунди зі своїми конкурентами. Ви можете знижувати свою ставку на крок аукціону або одразу на більшу суму. Єдине, на що слід звернути увагу – завжди перемагає в поточному раунді той, хто зробив найкращу ставку на попередньому раунді. Тож для вас має бути певна стратегія. Або ви з самого початку поставите низьку ціну для того, щоб обійти всіх конкурентів, або, наприклад, зробите найбільше зниження у другому раунді для того, щоб гарантовано закривати раунд останній. Дивіться, спробуйте. Для вас така спроба не варта нічого, оскільки до 35 тисяч гривень ви можете брати участь у торгах абсолютно безкоштовно. Якщо сума торгів більше 35 тисяч, ви сплачуєте лише 175 гривень під час подачі пропозиції. Сума невелика, а профіт може бути дуже потужний, тому що, нагадую ще раз цифру, 38 мільйонів гривень лише Міністерство інфраструктури. Коли аукціон завершується, система ранжує всі пропозиції, які отримані, починаючи з найнижчої.
В цей час відкриваються всі документи. Всі бачать все, ви бачите назви своїх конкурентів, ви бачите, які документи вони долучили до пропозиції, а замовник починає так звану посткваліфікацію. Він починає оцінку лише з найнижчої ціни. І якщо вона влаштовує всім критеріям, які були визначені з самого початку і однакові для всіх, він має прийняти цю пропозицію. Якщо щось не влаштовує, він має мотивовано дискваліфікувати цього постачальника і перейти до наступної ціни. Будь ласка, не хвилюйтеся, якщо за підсумками аукціону ваша ціна не буде одразу найкращою. Дійсно, бувають такі випадки, коли заходять постачальники, які не мають реальної мети продати щось замовнику. Вони просто дивляться, як працює система, вони, можливо, грають на пониження. Для вас в будь-якому випадку проконтролюйте посткваліфікацію для того, щоб впевнитися, що все відбувається чесно і справедливо. І якщо дійсно ваші умови на краще, ви спокійно виграєте ці торги. Підсумовуючи, ми не зробимо цю реформу, якщо її не підтримає бізнес. Можна побудувати будь-яку систему, однак якщо не з'явиться реальна конкуренція, якщо не прийде бізнес, який дійсно зацікавлений дати хорошу пропозицію для держави, який готовий торгувати з державою, нічого не буде. Це той випадок, коли ми дуже залежимо від вас, ми дуже залежимо від вашого зворотнього зв'язку. Система постійно змінюється. Так, ми зараз в пілотному проєкті. І ми розуміємо, що одним типом аукціону, одним типом торгів ми не зможемо покрити всі державні закупівлі в цій державі. У нас дуже амбітні плани. Ми будемо масштабувати систему ProZorro на всі державні закупівлі, на всю країну протягом наступного року. Будь ласка, підтримайте нам в цьому, повірте нашим новим обличчям, повірте те, що наші мотиви є дуже прозорими, і ми дійсно зацікавлені в тому, щоб ви нам повірили і нас підтримали. Дуже вам дякую.